На Київщині водій позашляховика мало не збив на тротуарі жінку із немовлям. Машина пронеслася буквально за кілька сантиметрів від пішоходів. Подію зафіксували камери спостереження. Там видно, як іномарка з'їжджає з дороги і врізається в стовпи. Огороджувальні конструкції розлітаються на всі біч, дивом не зачепивши жінку із візочком. Вже на пошкодженому авто порушник спробував втекти з місця пригоди, але його зупинили поліцейські. За словами очевидця, водій поводився неадекватно, припускають через наркотичне сп'яніння.